Усім привіт! Бажаю здоров'я, дорогі наші громадяни України. Я продовжую працювати дистанційно, перебуваючи на самоізоляції, почуваюсь, дякую, досить добре. Кажуть, головна запорука швидкого одужання – це дійсно хороший настрій. Тож, як це не парадоксально, але я хочу подякувати нашим постійним опонентам за фейк про те, що моє лікування коштує мільйони гривень на день. Дякую, що даєте змогу посміятись, підіймаєте настрій і піклуєтесь таким чином про моє здоров'я. Звісно, все це, шановні, все це маячня. Я знаходжусь в лікарні на загальних умовах, як і всі інші пацієнти. І разом з ними ми чекаємо від вас нової веселої брехні. А я, як і обіцяв, продовжую розповідати вам про робочі дні, про перемоги України, про наші проблеми, про все, чого не розкажуть наші телеканали. Говоримо без посередників, без маніпуляцій. Поїхали. І так, почнемо з головної теми тижня. Урядом запроваджено карантин вихідного дня. Ну, з цього приводу є багато дискусій, хоча, на мою особисту думку, все досить очевидно. Це можна підтримувати або не підтримувати. Але не можна не розуміти, чому саме таке рішення було прийнято. У нас щодня нові рекорди. Більше 12 тисяч захворілих на день. Треба збити динаміку зростання кількості захворілих. І наші лікарі героїчно протистоять вірусу, але не треба доводити до ситуації, коли їм доведеться обирати дійсно кого лікувати. Як зменшити зростання? Питання. Ідеальних інструментів для цього, я вважаю, не існує. Є болючі і ще болючіші. Наприклад, Франція, Німеччина, багато інших країн вводять повні локдауни. Не на суботу і неділю, а на весь тиждень. І це ще гірше для бізнесу та економіки, ніж карантин вихідного дня. Карантин вихідного дня – це шанс уникнути повного закриття. Якщо у нас є такий шанс, ми маємо ним скористатися. Фактично, мова йде про 6 неробочих днів. Уявіть собі, 6 днів. Так, окремі сфери бізнесу понесуть втрати. Уряд повинен надати їм програми та інструменти підтримки. І це буде справедливо. Окремі, до речі, вже існують та діють, але цього недостатньо. Я постійно розмовляю з прем'єр-міністром та урядом. Вони мають засинати і просинатися з одним питанням, де знайти гроші і як допомогти бізнесу пережити ці дні. Не закритися, не звільняти людей, а вистояти. Це головна задача. Уряд має зробити все, щоб ці 3 вікенди, ці 6 днів, ще раз нагадую, не стали критичними для подальшого існування малого та середнього бізнесу. І ще, давайте відверто, є гроші та бізнес, а є здоров'я та життя людей. Жорстке, неприємне питання, але воно стоїть. Чи хтось рахував втрати, якщо в кіно або ресторани взагалі не буде кому ходити? Буде карантин вихідного дня ефективним чи не буде, залежить не від роздумів в соцмережах, а від спільної взаємодії бізнесу та влади. І як центральної, так і місцевої. Але у деяких мерів, на жаль, і я це констатую, продовжуються місцеві вибори. Вони думають не про кількість захворілих у своїх містах, а про кількість голосів у другому турі. А ми робимо непрості та інколи дійсно непопулярні кроки, тому що боремось не за рейтинги особисті, а за життя українців. Коронавірус змушує нас приймати складні рішення, змушує уряд приймати складні рішення. Якщо будемо реально дотримуватись карантину, на вихідні буде головний результат. Ми уникнемо повного локдауну. У нас є такий шанс. Але якщо продовжимо грати у добрих поліцейських на місцях, не виконувати рішення уряду і відзначати це грандіозним концертом на площі міста, або якщо
продовжуємо бути, продовжимо постійно не вірити в ковід і будемо ковід-атеїстами, казати, що ми не віримо в маски та дистанцію, то тоді, я впевнений, в підсумку, програємо всі ми, не окремий мер, не окремий міністр, не президент, програє вся Україна. Давайте цього не допустимо. Продовжимо. Наступна тема, ну, судячи зі стрічки у Фейсбук, цікавить наших громадян не менш, аніж власні місцеві вибори. Це вибори президента у Сполучених Штатах Америки. Ну, до того, до питання, до чого тут Україна? Правильно, абсолютно ні до чого. І це і є, я вважаю, наша перемога. Нас намагалися втягнути внутрішні справи іншої держави. Дехто всередині країни мріяв, щоб ми допустили помилку, але Україна достойно пройшла цей шлях і, незважаючи ні на що, зберегла незмінну, що дуже-дуже важливо, двопалатну підтримку Сполучених Штатів. І сьогодні всі знають, що наша позиція була правильною, вона показала не втручання у вибори іншої держави. А отже, найголовніше, Україна була і залишається партнером і другом як для демократів, так і для республіканців. Можливо, це трішки пафосно, але Україна єднає Сполучені Штати. Далі. А нашу Верховну Раду, на жаль, єднає COVID-19. Чимало депутатів отримали позитивні тести, зокрема і спікер Дмитро Разумков. Одужання тобі, друже, найшвидше бажаю. Та віце-спікер Руслан Стефанчук. Теж бажаю, Русик, тобі одужання. І всім депутатам, незалежно від партії, бажаю здоров'я. Цього року у парламенту ще багато роботи. Це і рішення проблеми з Конституційним судом, і прийняття бюджету у другому читанні, і можливі кадрові перестановки. Багато важливих законів, які ми обіцяли у своїй програмі, а тому жодні віруси не мають завадити нам, вам це зробити. Тому, хоч ви і не любите це слово, але бажаю всім депутатам якнайшвидше піти на поправку. Доброго дня. Бажаю міцного здоров'я. Хочу насамперед подякувати усім, хто передзвонив, написав чи іншим чином доніс мені свої добрі слова та побажання якнайшвидшого одужання. Я навзаєм бажаю вам міцного здоров'я та доброго імунітету. Тепер щодо роботи Ради. Звісно, що раніше питання хвороби депутатів, як і взагалі їх наявність на робочому місці, не впливали на роботу єдиного законодавчого органу. Адже все це вирішували через кнопкодавство. І в залі могло бути 10 чоловік-віртуозів-піаністів, які завжди забезпечували на табло омріяні 226+. Сьогодні ж ситуація змінилась, і ви, вочевидь, пам'ятаєте, що саме ми прийняли відповідний закон, за яким у разі кнопкодавства настає кримінальна відповідальність. Саме тому хвороба народних депутатів сьогодні стала справжнім викликом для роботи парламенту. І звісно, мені прикро, що поданий мною ще в березні місяці один із перших в Європі законопроект про дистанційну роботу в парламенті на період коронакризи так і не був підтриманий. Попри те, я все ж сподіваюся, що ми зможемо продовжити роботу Верховної Ради України. Тепер про те, над чим ми працюємо і що плануємо розглядати. Наступного тижня запланований розгляд законопроекту про народовладдя через всеукраїнський референдум. І як на мене, це дуже символічно, що прийняття такого закону відбувається саме в період чергової річниці проведення всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року, який подарував незалежність Україні. Також окремої уваги парламент планує приділити законопроекту про інвестиційні няні, якими передбачена державна підтримка інвестиційних проєктів із значними інвестиціями. Також будуть розглядатися законопроект про систему громадського здоров'я, про віртуальні активи, законопроекти щодо захисту прав осіб з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають інвалідність, а також низка соціальних ініціатив, спрямованих на захист населення в період карантину, пов'язаного із запобіганням виникнення і поширення коронавірусної хвороби COVID-19. Ціла низка інших. Усього наступного тижня ми запланували до розгляду на різних стадіях понад
сотні законодавчих актів. І тому сподіваюся, що парламент, навіть попри те, що будуть не всі народні депутати, і в президії теж, зможе ефективно виконати покладену на нього функцію. І наостанок я хочу щиро побажати кожному позитивного настрою та негативних результатів тестів на ковід. Ми рухаємось далі. Далі на шляху до миру в нашій країні. Кілька днів тому Україна зі свого боку відкрила усі КПВВ в Донецькій та Луганській областях. А більш того, на Луганщині з'явилось два нових КПВВ – це «Щастя» та «Золоте». Пам'ятаєте, було дуже багато зради через розведення там військ, а за фактом зараз там мирно і тихо. Я був, до речі, я там тиждень тому, ми відкрили у «Щасті» новий сервісний центр, люди можуть отримати тепер там вільно пенсії, соцвиплати, багато послуг, загалом 88 адміністративних послуг. І, до речі, в цьому ж центрі відділення банку є, є пошта, є аптека, є кімната матері та дитини. Багато всього сучасного є. Зручно, сучасно, комфортно, безпечно. Тобто всі ті слова, які мають виникати у наших громадян, особливо на тимчасово окупованих територіях, коли вони чують слово «Україна». Я вважаю, що такі центри і такий підхід мають максимально впроваджуватись, можна сказати так, на всій території Донецької та Луганської областей має бути такий шматочок щастя. І отдельно хочу обратитися к нашим гражданам, нашим українцам, які знаходяться на временно окупованих територіях, ви видите самі. Все. Украина для вас открыта во всех смыслах этого слова. Вы знаете, кто блокирует КПВВ с другой стороны, кто разделяет нас во всех смыслах этого слова. Уверен, вы не только это видите и знаете, но и сделаете, самое главное, свои выводы во всех смыслах этого слова. Сегодня Украина делает все, чтобы это наконец закончилось. И когда я говорю «это», я не только о КПВВ, я про «это», которое творится 7-й год. А иначе как «оно» это назвать невозможно. Але я точно знаю, що війна закінчиться, і ніякі КПВВ нам будуть не потрібні. Ну що ж, підступний ящур дістався і до мене. Але робота не зупиняється, і я всього 5 день самоізоляції, але розумію, що 5 день в заручниках у хвороби – це абсолютно не те, що наші громадяни відчувають вже 6 років в заручниках під окупацією. Ми робимо все можливе, щоб їм допомогти, і головне – зберігати зв'язок. Зв'язок між нами. Тому для 10 листопада Україна відкрила КПВВ і в Донецькій, в Луганській областях, 4 на Донеччині і 3 на Луганщині. До речі, разом з Станицею Луганською ми відкрили 2 нових КПВВ в Золотому і в Щасті. Одночасно в самому Щасті відкрився ще й сучасний сервісний центр. Це новий наш стандарт, де тепер всі соціальні, адміністративні послуги, будь-які державні сервіси, пенсії, соціальні виплати, багато чого іншого, поштові послуги – все – дається для громадян прямо там на місці. І вони мають отримати ті послуги. І всі ті, хто мешкає як на окупованій частині України, так і на підконтрольній уряді. «Щастя» – це новий стандарт. І вже на носі відкриття нового аналогічного сервісного центру вже в Новотроїцькому, це в Донецькій області. Буквально місяці він вже буде працюватиме, але ми не забуваємо про Крим. Цього року ми модернізуємо в тому числі і КПВ на Чонгарі, там буде так само сервісна зона, а на адміністративній межі з Кримом. А наступного року всі КПВ будуть облаштовані такими сервісними центрами. Всі існуючі. Сьогодні їх є 10. Я неодноразово казав, що моя мета – це вихід на кордон з Російською Федерацією ще до завершення повної деокупації тих територій. І вихід ми це зробимо через доступ до сервісів. Вихід ми це зробимо, достукавшись до людей через їх серця, через їх мізки, через їх душі. І відкриття хабу в Щасті – це якраз підтвердження того, що ми це робимо і це можливо. Звісно, безпека на першому місці. І четвертий місяць тиші – це вже досить велике досягнення. Але це не наша кінцева мета. Наша кінцева мета – це повернення Донеччини, Луганщини та Криму. Розвиток цих регіонів. Тому ми вже починаємо будівництво інфраструктурних об'єктів вздовж лінії дотику.
в тому числі і дороги, в тому числі і залізницю. Зараз, до речі, на Луганщині ми вже на порядку денному маємо проєкт про нову колію. А ми також налагоджуємо сьогодні новий бізнес, можливість ведення бізнесу як малого, так і середнього, так і великого. Головне, щоб це впливало на спроможність місцевих громад. До речі, ми уважно слідкуємо за всіма пабліками, за всіма групами в соціальних мережах, і в тому числі на окупованих територіях, і бачимо, що люди побачили ці переміни. Вони розуміють, що нічого гарного не буде, допоки Донеччина і Луганщина знаходяться в окупації. Люди хочуть жити в комфортній, мирній Україні. Єдиній Україні. І це сигнал нам, це сигнал до дії, що найкраща мотивація – продовжувати, незважаючи ні на які провокації, ні на які сумніви. А критику ми сприймаємо, критику ми вітаємо. Вона нам допомагає робити це ще краще. І ми зробимо все, аби наші громадяни знову відчували безпеку і комфорт і знову стали частиною великої нашої родини, великої України. І ніякий ковід не стане цьому нам на заваді. Все буде Україна. І ще. Принагідно хочу привітати в цей момент, скористаючись нагодою, з днем народження одну дуже поважну людину, яка все життя присвятила боротьбі. Боротьбі за право кримських татар, свого народу, повернутися на історичну батьківщину. І він продовжить це робити сьогодні. Хайрили Яшла Олсун Мустафа Ага. Нідже-недже Саклегли Веберектлі Ілар Тілеїм. З днем народження, Мустафа Ага. Много я літа. Будьте здорові. Я також вітаю Мустафу Джемільова і крім міцного здоров'я, хоча важливо, хочу побажати, щоб якомога швидше настав рік, коли ви будете відзначати день народження у вільному рідному Криму. Ну і нас запрошуйте. Нам пощастило дійсно жити в один час і бачити приклади такої сили людського духу і незламності. Це і Мустафа Джемільов, і наші моряки, наші військові, наші полонені, і нещодавно звільнений наш гвардієць Віталій Марків. Ще зовсім нещодавно у Фейсбуці було чимало аватарок на його підтримку, а на Софіївській площі був такий великий банер із закликом надати свободу Віталію Марківу і всією Україною. Ми радіємо, коли такі речі втрачають актуальність, коли наші люди повертаються додому. Я пам'ятаю, як під час моєї особистої зустрічі з Папою Римським я розповідав йому про Віталія, і ми говорили майже годину про все важливі речі. Деталі, кожну деталь обговорювали. І я просив, дуже просив його, Віталію, допомогти. І думаю, і його молитвами, і командою нашою, і віра всіх наших громадян справді допомогли у цій справі. А це реально доводить, що коли всі ми об'єднаємось, коли ми об'єднані якоюсь ідеєю, коли горемо цією ідеєю, вона неодмінно здійснюється. Ми постійно шукаємо речі, які б нас об'єднували. І одну з таких мені підказав, до речі, власне, сам Віталій своїм прикладом, коли весь час у неволі він підтримував себе у хорошій фізичній формі, і це його зміцнювало, і не лише тіло, а і дух. Найголовніше – дух. І сьогодні, особливо у часи COVID-19, я думаю, ми маємо замислитись над цим, як ніколи раніше. І дійсно, нове гасло, яке може об'єднати нашу країну – бути здоровим. Це важливо у будь-якому куточку України. І тут не може бути жодної спекуляції, складно уявити сварки або бійки політків через те, що саме будувати – стадіон чи басейн. Складно уявити спроби розколоти суспільство, коли одні кажуть, що всім нам потрібно плавати брасом, а інші, що історичний шлях України – плавати кролем. Одним словом, бути здоровим – бажання кожного з нас. І мною ініційовано розробку національної програми «Здорова Україна». Моя глобальна ідея досить проста. Держава має забезпечити людині, скажімо так, базовий набір для міцного здоров'я. Набір – це не обов'язково лише фізичні речі, це корисні звички, профілактика, правильне харчування.
активність, і це коли з дитинства українці долучені до спорту і продовжують займатися ним усе своє життя. Не тоді, коли можуть купити абонемент у фітнес-клуб, а коли мають можливість бігати, кататися на велосипеді, плавати, займатися будь-яким, це неважливо, будь-яким тренуванням. І це зручно, бо поруч із домом, і це модно, бо так роблять всі. Я переконаний, ідея бути здоровим має в хорошому сенсі слова заражати всіх нас, заражати і заряджати. І наостанок непогано. Непогана новина. До кінця цього шаленого 2020 року залишилось тільки 48 днів. І поки один колишній президент не почав казати, що це насправді його заслуга, бо закінчення 2020 року починали ще вони з командою, то буду прощатись. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, носіть маски, тримайте дистанцію, особливо дистанцію від брехні, маніпуляцій та фейків. Усім 36,6, щиро ваш Володимир Зеленський. Я всього 5-й день на самоізоляції, 5-й день в заручниках у хвороби. Це 4 на Донеччині і 3 на Луганщині, а разом із Станицею Луганською працюють 2 нових в Золотому і Щасті. Одночасно з КПВВ у Щасті відкрився сучасний сервісний центр. Підступний ящур дістався і до мене, але робота не зупиняється. Я всього 5-й день на самоізоляції, 5-й день в заручниках у хвороби,